Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер, і зараз ми приїхали на другий день робіт по зачищенню ділянки. Тут вчора працювали, зачищали, поруч дрібну викошували, а сьогодні залишилось у нас прибрати декілька великих дерев і декілька дрібніших. Так, дивимося. Треба прибрати цю сосну, яка нахилилась на сусідній будинок. Ось така у нас є тут осика, ось та сосна, ну ця взагалі не проблемна. І там от в кінці ділянки теж пару осик. Цю сосну зараз будемо цепляти шнурка і лебідки будемо тягнути ось на оту березу і будемо її перетягувати. Так само будемо і з осикою, і з цією сосною. Це все прибираємо. Дробимо на нас суперовий 170-й. З нами пан Руслан. Всім добрий ранок. Дивіться, як він кольоровий, блін, я ж очі сліп. Я щоб всі бачили. Ось таке у нас було. О, Руслан, ну стань біля цієї кучі, яка тут висота десь? Мені по плеч, ну там плюс ще яма. Короче, майже... Ще яма десь по коліно. Майже в ріст. Пана Руслана куча і в діаметр десь метр три нина, да? Чотири, блін. Вчора трошки набили щепи тут господарям, але в принципі у них тут ось... Влажно. Але в них тут ось така яма є, сюди, я думаю, вони її згребуть. Бачите, тут вона... утром влага пішла. Угу. І запах такий, знаєш? Да, силоса. Силоса. І ці деревцята теж треба буде видивитися, все. А тут господарі хочуть щось будувати, напевно. На продажу що тут? А я думаю, скоріше, що на продажу. Чим частіше ділянка, тим краще його продати. Сьогодні також хотів додати. Так, сьогодні ми використовуємо нашу чудову лебідку. Пан Руслан її трошки переробив. Так вона виглядає. На новій площадочці. Взяли шестерочку площадку. Перед цим була восьмерка. Трошки товста. Будемо пробувати шестерки. Так само тут отверстие для карабіна. Отак от у нас. Зараз хвилину. Все зацепили. Жорстко на корпусі. Будемо тягнути. Тягнемо ось ці дерева, притягуємо сюди. Що ж, ми поїхали.
закінчили другий день роботи. Повидаляли те, що мали. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Вийшло ось така, такий гарний участочок. Там дерева поприбирали. Ще добили тирси трошки. Все порізали. Поскладали. І їдемо відпочивати. Це участок цих триборізків вирішено було залишити, а все інше ми зрізали. Тому ось так провели сьогоднішній день. Хлопці, звичайно, поїхали, а я вже їх зараз буду доганяти. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до зустрічі!